Друзі, сумна звістка прийшла в Луганську Зорю цього тижня. На війні загинув батько нашого гравця Ярослава Кисіля Валентин Анатолійович Кисіль. Шануємо хвилиною мовчання пам'ять про нього та всіх героїв, які загинули за Україну. Вступили в опору, все! Давай! Агрессивнее! Подпор, блядь, повысите на фронт! М'яч у ворота команди «Дніпро-1» забив Назарій Русин, номер 31. М'яч у ворота команди «Дніпро-1» забив Гереро, номер 39. Thank you.
М'яч у ворота команди «Заря» забив Артем Довгий, номер 7. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол Хаб і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра-1. Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.